У Дніпрі закрили на карантин школу, де масово потруїлись діти. Заклад не працюватиме до 21 вересня. За цей час фахівці мають з'ясувати причину недуги. Поліція також розпочала слідство за статтею «Порушення санітарних правил і норм». Нагадаю, напередодні понад 2,5 сотні учнів 62-ї школи скаржилися на погане самопочуття. У всіх симптоми гострої кишкової інфекції. Що це – отруєння чи підступний вірус? З'ясовувала Олена Мандалюк. У 62-й школі Дніпра на уроки не з'явилося 250 дітей. Спочатку зле стало учням молодших класів. Усіх почало нудити, піднялась температура. Пізніше на погане самопочуття поскаржилися учні майже всіх класів. Забрали після першого уроку дитину, ну, до сих пор йому ще плохо. Уже ситуація трохи улучшається, але йому плохо, у нього слабость, головокружение. Я мама дитини 3-го і класу. У нас поголовно в класі 18 чоловік вдома були з рвотою. Трое родителей, которые, скажем так, нашли деньги и финансы, которые занялись этим вопросом, сдали анализ на ротавирус. У всех троих он отрицательный. До інфекційних відділень з ознаками отруєння ушпиталили 18 учнів. Усі різного віку. Предварительный диагноз кишечной инфекции с синдромом гастроэнтерита. Ну вот кишечная инфекция. Керівництво школи переконує, отруїтися в їдальні діти не могли. Адже серед хворих є й ті, хто там не харчується. Списують усе на ротавірус. Ми повідомили батьків, що, звичайно, лікаря визвати обов'язково, тому що до школи ми будемо приймати тільки при наявності довідки, тому що не зрозуміло, що це за хвороба, що це за інфекція і з чого це почалося. У школі вже провели дезінфекцію. Працює обласна лабораторія. Перевірку почали з їдальні. Поки інформація встановлюється, що кишечна інфекція по первичной інформації, ну, а там буде видно. Що з дітьми, отруєння чи вірусна інфекція, визначить спецкомісія. Перевірять не лише їдальню, а й класи, де навчаються хворі учні. З причинами такого масового знедужання дітей працюватимуть і правоохоронці. Експерти чекають результатів аналізів. Юлія Касян, Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер, Дніпро.